10 травня під головуванням заступника міського голови Сміли Тетяни Карло відбулося засідання міської комісії з питань захисту прав дитини. Цього дня в її роботі взяли участь працівники освіти, служби у справах дітей, представники управління соціального захисту населення, відділу з питань цивільного захисту, фінуправління житлового відділу, міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Діяльність комісії спрямована на захист прав дітей, які проживають в нашій територіальній громаді. Це стосується і дітей, які проживають в складних життєвих обставинах, в сім'ях, де батьки з якихось причин не можуть належно доглядати за дітьми. Це питання сирітства, встановлення статусу, влаштування дітей після набуття статусу в сім'ї громадян. Важливе дуже питання, які розглядаються на комісії, це визначення способу участі батьків у вихованні дитини. Щомісяця ми розглядаємо кілька таких заяв в зв'язку з тим, що батьки дуже часто не знаходять спільної мови щодо участі того батьків, який проживає окремо, у вихованні дітей. І це тоді потребує втручання органу опіки і піклування, як апередує рішенню органу опіки засідання комісії, де розглядаються матеріали про роботу з даною сім'єю, вивчення цього питання, результат вивчення, надаються рекомендації батькам щодо правильної поведінки і не втягування дитини в конфлікт. Ну і, звичайно, приймається рішення виконавчого комітету. Дуже важкі приймаються у нас питання по позбавленню батьківських прав, про відібранню дітей без позбавлення батьківських прав, як крайній захід, який уже застосовується тоді, коли всі способи соціальної роботи з сім'єю вичерпані і робота ця не дала позитивних результатів. Тобто ці питання дуже приймаються виважено, колегіально. Безумовно, при вирішенні долі кожної конкретної дитини зберігається принцип конфіденційності інформації про дитину, бо це є інформація з обмеженим доступом. І вона, її розголошення, скажімо так, бездумне, може нашкодити як дитині, так і її сім'ї. Ну, на сьогоднішньому засіданні комісії у нас розглядається два питання про визначення способу участі батьків у вихованні дітей. Розглядається питання про виконання батьківських обов'язків матір'ю, сім'я якої перебуває в нас на обліку в складних життєвих обставинах. Розглядається питання влаштування дитини до патронатної сім'ї і питання майнові. Частина питань, які ми розглядаємо, стосується надання дозволів на відчуження житла, правовласності або правокористування, яким мають діти. Тобто широке дуже коло повноважень має комісія. І від відповідальності і злагодженої роботи кожного члена комісії залежить результат. Члени комісії з питань захисту прав дитини ретельно вивчають усі попередньо підготовлені матеріали. Це і результати психологічного діагностування, і оцінку потреб кризових сімей. Запрошують на зустріч і самих учасників конфлікту, аби з'ясувати усі обставини справи. Тому завдяки фаховому підходу більше половини справ вдається владнати і завершити рекомендаціями комісії, висновком органу опіки та піклування та відповідним рішенням виконавчого комітету Смілянської міськради. І лише відсотків 30 з них мають своє продовження в суді.